Під час вечірнього прайму гість нашого ефіру, народний депутат Олег Ляшко, скористався нагодою і теж вирішив поставити вам запитання, пане міністре. Почуємо депутата. Я хочу задати міністру і передайте, будь ласка, питання. Перше, коли будуть перераховані пенсії військовослужбовцям, тому що в результаті пенсійної реформи військовослужбовці залишились без підвищення пенсії. І друге, чорнобильці. Коли нарешті уряд почне виконувати норми закону про соціальний захист чорнобильців, рішенням уряду Азарова було переведено в ручний режим соціальні виплати чорнобильцям, чи збирається нинішній уряд скасувати цю ганебну постанову і виконувати вимоги закону про соціальний захист чорнобильців? Ну і тут ще й до чорнобильців додам з пошти запитання, на якому основі не осовременені пенсії інвалідам-ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Всім гражданам осовременили по показателю середньої зарплати 3 764 гривни, а у інвалідів-ліквідаторів в формулі по постанові Кабміна 1210 так і залишився показатель середньої зарплати 928 гривень за 2006 рік. Це явне нарушення Конституції України статті 24. Я вже відповідав на це питання, що інваліди Чорнобиля сьогодні отримують пенсію по трьом законам різним. По одному вже перерахунок проведений, зараз по другому поданий на РНБО, і ми сподіваємося, що він буде прийнятий. І тоді з 1 січня підуть перерахунки по військовому закону. По чорнобильському рішення поки що не прийнято. За загальним правилом ми взагалі відходимо від будь-яких спеціальних законів і вважаємо, що всі громадяни України, які на сьогоднішній день є, повинні мати пенсійне забезпечення по єдиному закону. Якщо ти військовослужбовець, то по військовому закону, якщо ти цивільна особа, то по загальному закону.